Штукенці. Знаєте, я нещодавно бачила, як дівчина лівша в'яже гачком. Вона каже: ви думаєте, все так просто? От спицями там наче й зрозуміло, як на праву руку в'язати, а як на ліву. От. А уявіть собі, що ви лівша і хочете зв'язати по нашим сучасним цим майстер-класам гачком. О, тепер класно. Як вам? Оце ж інша справа. І всі ниточки докупи. І ви знаєте, мене зачепила ця дівчина. Я думаю, ну як же ж? І справді, це так складно. Уявіть. Просто уявіть, що ви дивитесь, вам показують, як той стовпчик в'язати. Ось такі нитки також товсті. Також я їх буду перш розпускати, а потім змотувати. Бо вони бігають і так само важко висмикуються. Ні, файно висмикується, даремно я так і сказала. То важко тільки дуже товсті ниточки. Супер. Оп. Закінчується ниточка, і ось що утворює. Просто тягнете в різні боки. І воно просто саме собою розпускається. Це ж я що, зараз все до ладу приведу? Тож треба таке. Хоп. Так, далі. Ось такий маємо моточок, який був малесенький, іншою мотальною машинкою змотаний, дуже туго. Тобто такої ширини він був. От. І серединка розтяглася. В ідеалі треба знайти з серединки ниточку. І тоді буде легше. Але щось цей ідеал недосяжний, як я то бачу. Зараз знайдемо. О, знайшлася. Цей моточок мав бути схожою машинкою змотаний. Але він такий невисокий мотає. А потім вони розходяться зсередини від довгого зберігання. От, а цей мотає вище. О, як туго ріже пальці. Ой-ой. От, бачите, так само зсерединки воно так само все вибирає. Але якщо в цій машинці спочатку невеликий і до зовнішнього краю більший, більший моточок стає, то тут зовнішній край малесенький, а середина велика. Тобто навпаки, відповідно до цього намотування. Цікаво, що казати. Навіть дуже цікаво. Мариночка, привіт, дорогенька. Я тут перемотки перемотую. Наводжу лад у ниточках. Дякую тобі за твій коментар. Я там... Ти подивилась найкращі моменти. Загалом я найкращі моменти випадково нарізаю. Ну так от веду стрім, потім натискаю найкращий момент. І воно там поступово зберігається. От. Але тут так натрапили саме на такий найкращий момент, де я свої болі, жалі розповідала. А ти так підтримала. Дякую тобі за розуміння. І за дружнє ставлення.